Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоповерхівок Дніпропетровщини. Що треба знати споживачам? Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця відділу технічного обслуговування Дніпропетровської філії газмережі Вікторія Сазонова. Вітаю вас. Бачимо, що вже в цьому місяці з'явились платіжки за послуги з технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж, і у споживачів традиційно виникає ряд запитань, тому сьогодні все разом з вами роз'яснимо. Спершу давайте поговоримо про відповідальність газорозподільної компанії і споживачів, у чиїй власності знаходяться газові мережі та хто за що відповідає. Дніпропетровська філія газорозподільної мережі України діє і надає послуги в межах своєї ліцензійної діяльності. Тобто це вся Дніпропетровська область, крім міста Дніпро та міста Кривий Ріг. Оператор газорозподільних мереж, тобто Дніпропетровська філія, відповідає за газорозподільні системи до першого вимикаючого пристрою, крану, перед будинком. Все, що йде після крану, це вже власність співвласників, співмешканців будинку або ОСББ, керуючої компанії, ЖЕКу, балансоутримувачу тощо. Пані Вікторія, для чого ж потрібно технічне обслуговування? Ну, насамперед, технічне обслуговування забезпечує безпечне використання газовими системами. І раніше це було покладено на балансоутримувачів чи ОСББ, ЖКХ, щоб вони турбувалися. Але, як показує практика, останні роки ОСББ та управляючі керуючі компанії не приділяли цьому уваги достатньо. Так. Тому, щоб виправити дану ситуацію, Міністерство енергетики затвердило наказ, в якому чітко прописало, що всі загального користування газопроводи в багатоквартирних будинках та гуртожитках повинні бути обслужені, повинні бути перевірені на герметичність. І чітко прописала права та обов'язки, як операторів ГРМ або іншої організації, яка має право виконувати ці роботи, та співвласників будинку, або за рішенням їхнім, уповноважену особу, яку вони обрали, ОСББ, керуючу компанію тощо. Пані Вікторія, от саме питання технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж, якими законодавчими документами урегульоване? Міністерство енергетики України затвердило порядок проведення технічного обслуговування систем газопостачання, який спирався на закон України, статтю 19 про житлово-комунальні послуги. І цей документ також розграничив зону відповідальності операторів і також співвласників будинку і прописав все про технічне обслуговування, строки його виконання та що повинні робити. Так. Хто ж повинен був укласти договори на технічне обслуговування? У грудні 2023 року було затверджено типовий договір на технічне обслуговування. Він оприлюднений на всіх сайтах, в вільному доступі. І всі багатоквартирні будинки повинні були або звернутися до оператора ГРМ та підписати колективний договір, або за рішенням обрати особу, яка буде підписувати цей договір, або якщо вони це не зробили, то вони системно вже приєдналися до типового договору. Якщо, але ж це у мешканців є можливість обирати будь-яку іншу організацію, не тільки Дніпропетровську філію, але ця організація має обов'язково мати фахівців, які можуть виконувати дані роботи, а також ліцензії у випадку, якщо був заключений договір зі сторонньою організацією, то необхідно протягом 15 днів
звернутися до Дніпропетровської філії для того, щоб розірвати угоду за замовчуванням. Зрозуміло. Що ж входить у вартість послуги з технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання? Це проведення технічного обслуговування, усунення витоків газу, якщо вони наявні, перевірка на герметичність та щільність, та повторна після цього перевірка на герметичність. Саме в це прописано, ну, в платіжці, так? Ця сума виходить з, той, так. З тих... Так. А чи входить послуга з технічного обслуговування у тариф на розподіл природного газу? Ні, на тариф не входить. Оператор ГРМ, ті кошти, які люди... Сплачують за розподіл природного газу. Вони йдуть на ліквідацію аварійних ситуацій, на модернізацію, на технічне обслуговування мереж, які знаходяться на балансі оператора ГРМ. Тобто це ремонти і проче, щоб навіть у блекаути, в нашій ситуації, так, наразі, яка в нас в країні, люди завжди, споживачі, були спалені. Тобто це дійсно зовсім інше. Так. Пані Вікторія, як же буде нараховуватись оплата за технічне обслуговування мереж спільного користування у багатоповерхівках? Все прописано у порядку. Як і види послуг, які ми зазначаємо, так і строки. Якщо система газопостачання введена в експлуатацію більше 25 років, тоді буде обслуговуватись один раз на 3 роки. Якщо їй менше 25 років, то один раз на 5 років. І це буде одна платіжка, тобто квитанція, один раз на 3 або 5 років. Угу. Тобто це перший раз, так? Так, це проходить. Перший раз і один раз. Один раз на 3 або 5 років. Так. Де ж споживачі газу області можуть побачити суму послуги технічного обслуговування? Ну, по-перше, наразі всі будинки багатоквартирні, у яких було проведено технічне обслуговування протягом лютого і на даний час, отримують вже друковані квитанції на оплату виконаних послуг. Помімо цього, воно вже відображається у особистих кабінетах споживачів Приватбанку, Ощадбанку, ІП та інших. Де підключені комунальні послуги? Так, так. Також можуть подивитися, коли було виконано ТО. Це графіки, які є на нашому офіційному сайті. І якщо в них не прийшов платіж, то там вони зможуть подивитись, коли буде проведено ТО. Подальшому кожного місяця після виконання технічного обслуговування в даному будинку на наступний місяць будуть отримувати квитанції. Дякую. Куди ж потрібно сплачувати за саме технічне обслуговування? Чи за тими ж реквізитами, що і за розподіл газу, чи якось це відмінно? Ні, я хочу звернути увагу, що рахунок, на який потрібно сплачувати, він інший. І коли наші споживачі сплачують за технічне обслуговування, чітко треба дивитися, щоб це не було за розподіл природного газу. В квитанціях є новий розрахунковий рахунок, також він прописаний в особових кабінетах банкінгу. І також вони можуть зайти на сайт наш, dnpgrm.ua, і там подивитися в розділі технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання, там також є. Дякую. Давайте тоді нагадаємо, як же розраховується сам тариф, яка вартість технічного обслуговування та від чого вона залежить. Тариф був сформований на основі методології, яка була затверджена
а також на граничних вартостях за послуги роботи, які теж були затверджені на 2024 рік. Тобто це все законодавчо урегульовано. Вартість послуг будинку відрізняється від які у них системи газопостачання, відключаючи пристрої чи інше. Ті споживачі, які знаходяться з нами, уклали договір з Дніпропетровською філією або за замовченням до нас додалися, вже прораховано попередню вартість. Але все вартість остаточна буде лише тоді, коли буде проведено технічне обслуговування по факту виконання. Це все є на нашому офіційному сайті, і там постійно змінюється після проведення ТО актуальні цифри, інформації та інше. Пані Вікторія, до кого ж можуть звернутися споживачі за детальною інформацією, що стосується саме їх будинку? Чи можна десь потишнити цю інформацію? Так, по-перше, їм потрібно звернутися до їхніх представників, тобто ОСББ, керуюча компанія, ЖКХ тощо, для того, щоб уточнити інформацію, чи звертались вони до нас, чи був заключений колективний договір, чи ні. І якщо їм потрібно буде ще додаткова інформація, вони можуть звернутися, зайти на наш сайт офіційний, подивитись там, в якому році у них буде технічне обслуговування, а також звернутися до центрів обслуговування клієнтів або напряму до служби технічного обслуговування в їхньому, де їм найближче, так, це зробити. Найближче по зручності, дякую. А як людині от можна дізнатись, коли саме, в які дні, часи будуть проводитись технічні обслуговування в їх будинку? За 10, якщо проводимо роботи оператор ГРМ Дніпропетровська філія, то за 10 днів ми сповіщуємо мешканців, ми розклеюємо об'яви на кожному під'їзді, а також інформуємо, якщо є уповноважена особа, тобто керівник ОСББ, чи просто уповноважена особа, яку за рішенням обрали співмешканці. Дякую. Пані Вікторія, уточніть, будь ласка, чи перевіряють працівники компанії газове обладнання саме в оселі клієнтів? Це дуже таке цікаве питання, тому що дуже часто наші споживачі плутають ці два поняття, скажімо так. Тому що ті газопроводи, які йдуть від першого вимикаючого пристрою і по будинку, так, вони є загального користування. І вони за них відповідають всі співмешканці будинку. І те, про що наразі ми з вами говоримо, про технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання, це відноситься до них. То, що касається газового обладнання і газорозподільної системи, в межах оселі, в самої оселі, то це відповідальність несе сам власник. І тут індивідуально повинні бути заключені договори з оператором ГРМ з Дніпропетровської філії або зі сторонньою організацією. Рекомендований строк проведення технічного обслуговування внутрі помешкання – це один раз на рік. Це щоб забезпечити безпеку перед опалювальним періодом або влітку, перевірити, що все справне. Розуміло, дякую. Тоді повернемось до теми саме технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем спільної власності. Пані Вікторія, скільки всього будинків вже вдалося перевірити? Ми вже перевірили майже 1500 будинків і провели технічне обслуговування. І хочу зазначити, що ми мінімум це 3 витоки газу знаходимо у кожному будинку. Наразі у нас вже більше 4,5 тисяч витоків газу зафіксовано. Тобто це багато, тому що системи газопостачання, вони дуже давно не перевірялися. І краще
наразі провести технічне обслуговування, виявити та усунути ці витоки газу і знати, що система герметична, чим, якщо буде аварійна ситуація, і потім це буде вже ремонт системи газопостачання, і повинні будуть співмешканці обрати, якщо в них немає уповноваженої особи, яка буде виступати за укладення договору на ремонт. Тобто ремонтні роботи не входять вже до технічного обслуговування, це інше. Так, дійсно, задля безпеки. Задля безпеки. Пані Вікторію, то які поради можете дати споживачам наостанок щодо користування, щодо технічного обслуговування? Можливо, бути уважними там з платіжками, що саме, які вони питання ставлять до вас? Ну, насамперед, це безпека, це наша так. Безпека. І всі повинні розуміти, що дуже-дуже давно ці мережі не були перевірені. І якщо людина, так дивлячись, не бачить, що є якісь питання, є якісь проблемні так моменти, то так. При перевірці це зовсім інше. І витоки газу знаходяться, і є інші ситуації. Там тримає запірний пристрій, тобто його так ви не побачите. Тому це дійсно дуже важливо, тим паче, що це починається опалювальний період так. Вже. І тому, щоб система була герметична і перевірена, це важливо насамперед для споживачів. Що касається квитанцій на оплату, то друковані вже отримують. Платять? Так. І в нас вже надходять оплати. Хто отримав квитанцію, у когось у особистому кабінеті вона з'явилася, так, вже надходять оплати, але дуже велике прохання обов'язково вказувати якісь дані, адреси, ну, тобто, щоб можна було відслідкувати платіж. Так. Угу. Дякую. Дбаємо про безпеку разом. Нагадуємо, сьогодні говорили про технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоповерхівок Дніпропетровщини. Що треба знати споживачам? В гостях нашої студії була начальниця відділу технічного обслуговування Дніпропетровської філії газмережі Вікторія Сазонова. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.